В Україні є три основні організації, які допомагають бізнесу проводити платежі: Приватбанк, Монобанк та Нова Пошта. Звичайно, є й інші, але я говорю саме про три основні. У цьому ролику ми детально обговоримо, які є ліміти переказів по цих організаціях, що про ці ліміти говорить закон, а також які наслідки та штрафи можуть бути у разі недотримання цих лімітів. Обов'язково додивіться до кінця, бо саме в кінці ролику покажу вам норми закону, які варто знати, але про них ніхто не говорить. Привіт, мене звати Богдан. Дан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати безкоштовні юридичні поради у відео, а контакти для звернення до мене за платними послугами знайдеш зверху на ролику. Хочу почати з того, що українське законодавство не дозволяє здійснювати бізнес без реєстрації, а одержання прибутку без оподаткування. Згідно статті 42 Господарського кодексу України, підприємницька діяльність – це самостійна, ініціативна, головне – систематична, на власний ризик господарська діяльність, що здійснюється підприємцями з метою досягнення економічних, соціальних результатів та одержання прибутку. Визначення насправді дуже розмите і не дає взагалі ніяких цифр, понять, а це означає, що кожна ситуація, в принципі, розглядається індивідуально. З іншого боку, у податковому законодавстві визначено, що якщо норми інших законів містять посилання на неоподаткований мінімум доходів громадян, то для цілей застосування використовується сума в розмірі 17 гривень. Всього 17 гривень. З цього можемо стверджувати, що якщо ви отримуєте дохід у розмірі понад 17 гривень, цей дохід має в тому чи іншому вигляді оподатковуватись. Звичайно, є ще й стаття 165 Податкового кодексу, яка дає перелік доходів, які можуть не оподатковуватися. Там в переліку, наприклад, є аліменти, пенсія чи інші види доходів, про які я неодноразово розповідав в інших роликах, тому зараз на цьому не будемо зупинятись, а перейду безпосередньо до лімітів переказів, які дають популярні фінансові організації. Почнемо з найцікавішого. Я запитав у Приватбанку, а які в них на сьогоднішній момент діють ліміти по переказах з карти на карту без контролю. Відповідь банку досить цікава. Вони мені спершу взагалі сказали, що цю інформацію не розголошують, оскільки якщо це буде розголошено, це може спричинити можливість обходу таких лімітів. У випадку, якщо банк про такі ліміти побачить у вас, він вас проінформує. Це відповідь банку, бачите на екрані. Проте, звичайно, я був би не я, якщо би не отримав потрібну інформацію, і все ж банк надав відповідь після декількох уточнень, що дозволяють робити переказ або зараховувати 200 переказів на суму загальну не більше, ніж 3 мільйони 200 тисяч. Наскільки я зрозумів, йдеться якраз в контексті місячних лімітів. Звичайно, якщо ви здійснили навіть меншу кількість переказів, це далеко не означає, що вас банк не буде питати походження коштів на здійснення таких переказів, про що ми якраз далі у відео ще обов'язково згадаємо. Що буде, якщо ви все ж перевищили ліміт обороту, бачите на слайді. Вам банк прийшле сповіщення про те, що вам потрібно буде підтвердити мету використання коштів документами, і всі кошти будуть заморожені до моменту, поки ви не поясните мету отримання чи витрачання коштів. Тепер давайте обговоримо Нову Пошту, а точніше її платіжний сервіс NovaPay. Вони надали досить конкретну відповідь, що на сьогоднішній момент, тобто серпень 2023 року, ліміт переказів на фізичну особу в квартал становить 500 тисяч гривень. Причому хочу звернути увагу, що на рік ліміт не може перевищувати 2 мільйони, тобто 4 квартали по 500 тисяч. І вони підтвердили, що ліміти на ФОП працюють ті самі. Хочу закцентувати особливу увагу на двох речах, на яких часто бачу помилки. По-перше, ліміт 500 тисяч гривень поширюється разом на зняття готівки, а також на переказ на карту. Тобто це загальний ліміт одної фізичної особи. Окремого ліміту для зняття готівки і переказу на карту немає. Тобто якщо ви закинете, наприклад, 200 тисяч на карту і 310 тисяч готівкою знімете, то разом буде 510 тисяч і ви ліміт перевищите. І друге, хочу поділитися практикою наших клієнтів при знятті грошей по довіреності. Якщо ви як фізична особа будете приходити і знімати гроші по довіреності за інших людей, рано чи пізно NovaPay порахує ці гроші у ваш ліміт як фізичної особи і почне питати підтвердження походження цих грошей. Після чого, звичайно, що якщо ви не зможете пояснити, а це досить складно, давайте будемо реалістами, то вона може вас заблокувати і, відповідно, це унеможливить співпрацю в подальшому. Хоча, якщо у вас буде зареєстрований ФОП, ви зможете пройти контроль, якщо будете мати як мінімум податкову декларацію. Часто також треба і документи на оренду офісу, на склад, первинку на товари та інформацію про наявних працівників.
Звичайно, мусимо проговорити про Монобанк. Це теж популярний платіжний сервіс, там з радістю повідомили про конкретні ліміти. Монобанк сказав, що при переказі між Монобанком лімітів немає. Проте, якщо ви робите переказ на інший банк, дозволено переказувати до 30 тисяч гривень за один переказ, а загалом можна переказати 60 тисяч гривень. Повну відповідь можете бачити на екрані. При цьому, як можете бачити, банк не повідомив, а які максимальні ліміти для отримання коштів. І для того, щоб було чітке розуміння в цьому, обговоримо законодавство про фінансовий моніторинг, щоб нарешті поставити на цьому крапку і розуміти, які є ризики та нюанси. Ви на екрані бачите статтю 20 закону про фінансовий моніторинг, яка досить часто поширена в інтернеті, і в ній чітко пише, що фінансові операції є пороговими, а отже підлягають перевірці, якщо сума перевищує 400 тисяч гривень. При цьому, як ви бачите в законі, нема вказівки чіткої, а про який строк переказів йдеться, чи це день, чи це тиждень, чи це місяць, чи це взагалі рік. Зі своєї практики я бачу, що в більшості, як я вже і говорив, мова йде про місячний ліміт. Проте хочу вам також показати серію інших норм закону про фінансовий моніторинг, які обов'язково треба знати, але, на жаль, їх рідко можна зустріти в мережі. Пункт 4 статті 11 закону про фінансовий моніторинг зазначає, що належна перевірка здійснюється в разі проведення фінансових операцій із віртуальними активами на суму, що перевищує чи дорівнює 30 тисяч гривень. Пункт 5 статті 14 закону про фінансовий моніторинг говорить, що у разі ініціювання платіжної операції в межах України та за межами України на суму, що є меншою 30 тисяч гривень або її еквівалентом, суб'єкт первинного фінансового моніторингу, що надає платіжні послуги, може не здійснювати верифікацію платника. Тобто, як бачимо, верифікація може не здійснюватися лише за перекази до 30 тисяч гривень. Все, що вище – верифікація може здійснюватися. Таким чином, закон про фінансовий моніторинг встановлює для нас три основні критерії. Згідно статті 20 закону, справді обов'язкова перевірка лише від 400 тисяч гривень. Проте треба пам'ятати про те, що згідно пункту 5 статті 14 верифікація може бути здійснена і понад 30 тисяч гривень, якщо банк має певні підозри. І лише до 30 тисяч гривень платники перевірці не підлягають. Тому при своїй діяльності обов'язково враховуйте саме ці ліміти, які є у законі. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на екран і переходити на моє наступне відео, в якому я розповідав про те, що фінансовий моніторинг заблокував переказів майже на 1,5 мільярда гривень. Чому так сталося? Ретельно у відео. Побачимось в наступному ролику.